На його солянку збігається весь батальйон. Так кажуть побратими про кулінарні здібності військовослужбовця 128-ї бригади тероборони Вольдемара. Мені подобається готувати. Навчили. Тут же ж вчився спочатку. Все готуємо. І борщі, і супи, і каші, плови. Я для себе навики ще получаю. Помимо того, що я знаю, ще чогось вчусь. Окрім приготування їжі, чоловік разом із побратимами виходить на бойові завдання. Боронить запорізький напрямок. Почали з гранатомета стріляти, заступати наряди на позиції. Ми вийшли з посадки, з 250 метрів, гупнули в посадку, там де орки сидять. Ну і одразу вже, понятно, відходить в окопи, тому що одразу починають крити. Чоловік каже, поєднувати обов'язки нескладно, адже приготування їжі приносить йому задоволення. Новим навичкам Вольдемар завдячує побратиму на позивний «Доцент». Це справді талант. Ти один раз показуєш технологічний прийом, все, далі можна вже, от наступні рази ти просто скажеш, треба буде спасерувати, треба буде стушкувати, зварити, додати це на цьому етапі. І от будьте певні, це буде класна страва. Дуже швидко він перевершив мене в своїй майстерності. Тільки сказали, що в побутильну слухшу Вольдемар готує солянку, і тут же раз комбат з'являвся. Як і Вольдемар, доцент виходить на бойові завдання. Згадує, часом під обстріли потрапляє, не дійшовши до позицій. Було якось приїхали з Володією, ще один боєць Ріц, солдат у нас був, і на позиції поставили машину. Як правило, машина, коли приходить, не доїжджає до самих позицій, це неможливо. От якось ми відійшли, повертаємося назад, і раптом заходить сушка кацапська. Ми з Володією впали, і там в тому районі, де машина, де ріє, такий бух-бух-бух-бух-бух. Все, кажу, Володя, машини то хрен з ним, а рійця ж нема, мабуть. Все, прибігаємо. Машина стоїть, вся засипана зеленим листям, гілками, ще жовтим, ще все зелене було. А рійця нема. Там, а рійця, рійць. І рійць, вилази. Що це було? Частково доцент повернувся і до цивільної професії – історика. Каже, разом із колегами архівує та популяризує історію бригади. В Дніпрі є вулиця 128-ї бригади, є окремий музей, справжній музей, не просто експозиція, а музей, є пам'ятний знак бригади. Формується архів, відеоархів бригади. От хлопці, всі учасники, я записую з ними інтерв'ю. Вольдемар же продовжує боронити країну та годувати побратимів домашніми стравами. Сьогодні буде борщ. Да, всі його люблять. Тут рецепт зовсім по-другому. Якщо вдома все віддільно роблять, то тут в казані, ну, все в казані робиться. І жариться, і зажарка, все в кучі. Тобто польовий борщ. Це я поїхав на широкий раптом. Пацан сказав, а тут ще трохи є. Настоїться. Ну як взагалі? Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.